Арсеній Петрович, ну, відверто кажучи, я вже не планував коментувати ваші так звані виступи і звернення до українського народу. Думав, через кілька тижнів буде ваш провальний звіт в Верховній Раді і неминуча відставка. Ну, про що вже з вами говорити? Ну, але в своєму останньому відеозверненню ви знов не дали мені шансів промовчати. От про що б ви не говорили, ви завжди знаходите можливість себе самотрольнути. От скажіть мені, будь ласка, коли ви говорите про люстрацію, про те, що було звільнено стільки-то працівників вами, як керівником, які підпадали під люстрацію, ви хоч самі собі вірите в те, що говорите? Ви не пробували спочатку не призначати працівників, які не підпадають на призначення в зв'язку з люстрацією, і тоді їх не прийдеться потім звільняти, Арсеній Петрович. Ви ж глава уряду, ви ж не глава Кам'янської районної державної адміністрації Черкаської області. Ви в своєму зверненні сказали про те, що в понеділок, а сьогодні вже неділя. Я доручив Міністерству юстиції України провести перевірку всього складу Державної фіскальної служби України. І з'ясувалось, що 42% вищого керівного складу Державної фіскальної служби – це податківці і митниці, які працюють в центральному апараті, підлягають негайному звільненню. Ще 15% вищого керівного складу керівництва Державної фіскальної служби в областях також підлягають звільненню. Акт, переданий керівнику Державної фіскальної служби. В понеділок всі ці люди повинні бути звільнені. Пройшло 7 днів з моменту, коли, згідно з вашими словами, 42% керівного складу Державної фіскальної служби повинні бути негайно звільнені. В зв'язку з тим, у мене до вас перше питання. Звільнені 42% керівного складу ДФС України? Якщо ні, ви підете добровільну відставку в зв'язку з неможливістю виконувати взяті на себе повноваження як прем'єр-міністр України? Питання номер два. Ви говорите про судову реформу. Новий закон про судоустрій та внесення змін до Конституції України якомога швидше повинні бути прийняті для того, щоб в Україні судили по праву, по закону і по справедливості. От я кандидат історичних наук. Ви теж людина з вищою освітою. Ми закінчили одну альма-матер. Я хотів вам сказати, що в усіх підручниках політології чорним по білому написано, що в демократичних країнах влада ділиться мінімум на три гілки. Мінімум на три, тому що ще хтось виводить журналістів в окрему гілку влади, але ви з ними вже традиційно не спілкуєтесь майже рік, тому я думаю, для вас це не указ. Отже, це виконавча гілка влади, яку представляєте ви, як глава уряду, законодавча влада, яку представляю я, як народний депутат України, і судова гілка влади. Скажіть мені, будь ласка, глава Верховного суду, конституційного, адміністративного, дає вам публічні поради, як реформувати уряд? Я щось не чув нічого про це. То чого ви лізете своїми ініціативами, як реформувати судову гілку влади? Ви що, не вели лад в усіх сферах своєї компетенції? Мін'юст уже навів лад в сферах своєї діяльності. Виконавча служба, реєстри. Ви тарифи понизили? Чи, може, субсидії вже всім почали виплачувати, а не тільки оформлювати? Ну, просто смішно, чесне слово. Вам нема чим зайнятися, Арсеній Петрович? Зверніться на вулицю до людей, вам розкажуть зразу всі, куди вам і кому і куди треба йти. Чи коли ви говорите про ріст економіки? Протягом останніх 18 місяців наша програма економічних реформ була спрямована в першу чергу на бюджетну і фінансову стабілізацію. І треба усвідомлювати, що українська економіка є дуже залежною від світової економіки. І навпаки. Ви що, серйозно вважаєте, що після 18 місяців Яценюка на посаді прем'єра України від української економіки залежить світова? Не хочу навіть перепитувати, що ви вживаєте в позаробочий час, Арсеній Петрович. Нема що коментувати. Про інвестиції я би, з вашого дозволу, вам запитань не задавав. Бо ви про те теж намагалися сказати в своєму відеозверненні. Нема говорити про що, тому що нема про що говорити. Немає інвестицій в українську економіку після 18 років управління урядом Арсенієм Петровичем Яценюком. Тому в мене до вас дуже просте запитання. Може, ви все-таки підете в відставку, не дочекавшись звіту
Верховній Раді. Ну, 3 тижні – це великий строк. Дайте шанс українцям збільшити рівень довіри до влади хоча б в кілька разів. Автоматичний ваш вихід з посади прем'єра додасть рейтингу довіри до виконавчої гілки влади навіть в цей достатньо складний економічний і політичний час на кілька порядків. Зробіть, будь ласка, це для людей. Зробіть на остаток. Ну і що вам порадити на закінчення? Я вже вам говорив, що з вас би вийшов би непоганий дипломат. Ви вмієте сьогодні казати одне, завтра друге, післязавтра третє. І це робити, чесно дивлячись людям в очі. Я думаю, що нашим деяким західним партнерам, з яким ви навчилися співпрацювати, було би з вами легко. Ви б говорили з ними на одній мові. Якщо вам не подобається дипломатична кар'єра, підіть в космічне агентство. Там таке роздолі для вас, Арсеній Петрович. Там можна всі ваші здібності застосувати на ура. Там можна в 2008 році про НАТО сказати одне, в 2015-му зовсім інше. Там можна про тарифи в 13-му році сказати одне, в 15-му році зовсім... Ніхто ж не повіть, там космос, там зірки. Ви можете там спілкуватися з своїми. І вас ніхто за це не піймає. Зробіть свій вибір. Позбавте український народ недолугого свого правління. Дайте шанс Україні самореалізувати себе і, можливо, повторити гасло однієї з політичних сил. Хочеш навести лад в своїй державі – почни з себе. Хочеш, щоб почали садити за корупцію – почни з себе, свого оточення. Хочеш зробити добро для людей – піди з посади. Слава Україні!